Бійці вже відслужили один місяць. Цей період силовики називають курсом молодого бійця. Урочистості відбулись навпроти пам'ятника героям-мальшанцям. Призовників набирали з трьох областей – Кіровоградської, Дніпропетровської та Миколаївської. Лави Національної гвардії України поповнили 60 юнаків. Всі вони проходитимуть строкову службу на Миколаївщині. Вадиму Кріщуку 20 років. Нести службу в миколаївській частині хлопець прибув з Дніпра. Каже, отримавши повістку, до військового комісаріату пішов без вагань. Курс молодого бійця був насправді важким, але розумієте, все залежить від того, з яким настроєм ви йдете в армію. Якщо ви йдете в армію і кажете, що мені це не потрібно, то для вас це буде дуже тяжко. А якщо ви йдете в армію цілеспрямовано і ви готові до всього цього, то ви переживете абсолютно все. Все вам буде по плечу. Я, Яровий Дмитро Віталійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Після складання присяги новоспечених нацгвардійців благословив капелан отець Володимир. Після розформування навчального підрозділу особовий склад навчаємих наших молодих військовослужбовців буде розподілений між підрозділами. Це конвоювання, екстрадиція охоронних підсудних, два підрозділи, і до підрозділу патрульно-постової служби. Вони будуть допомагати працівникам Національної поліції, підтримувати громадський порядок у місті Миколаїв. До зони операції об'єднаних сил цей призов направлятися не буде. Юнаки з вищою освітою нестимуть службу один рік, інші – на 6 місяців більше. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.